Мобільні пральні та душові на колесах для ЗСУ. Чернівецькі волонтери облаштовують спеціальні мікроавтобуси пральними машинами, душовими, сушарками та генераторами для військових, які перебувають на бойових позиціях. Як виглядають переобладнані автівки – далі у сюжеті. Волонтери з Чернівців облаштовують мобільні пральні та душові для військових. Куди відправляють мобільні душові? Скільки ще планують облаштувати таких машин? Та яка вартість однієї такої машини? Для облаштування пралень та душових в загальному використають автомобілі, які передають італійці. Один бус вже облаштували, ще один у процесі переобладнання та дві автівки для ЗСУ ще мають отримати від іноземних волонтерів. Все, все, я закину. Треба завести генератор. Вода є, треба завести генератор. Завод. Коротше, раз, туди закинули. Куди нема? Ну і, в общем, воно сушить. Сухе? Сухий катран. Пересувна пральня повністю автономна. Має резервуар, свій генератор, що не потребуватиме додаткового живлення. Або електрика не завжди є, або води нема, або потужності електричних не вистачає, бо це все прифронтові зони, прильоти, це все. Плюс треба виїхати, можливо, бо це абсолютно мобільно. Воно виїхало в полі, ти можеш попратись. Генератор, головне, щоб був заправлений. Вода залився, бака вистачає на 10 циклів. Переобладнані буси передають чернівецьким підрозділам, які перебувають у прифронтовій зоні. Юрій Андрусяк одну таку машину облаштовує 2 тижні. Ну, от розкажу по цій машині. Вона приїхала, вона була як швидка, там по одному листові рейсорі. Согласно, 3 тонни води і плюс обладнання, воно не витримає. Ми додали по 2 листа. В рейсорі усилили і думаємо, що вона буде працювати. Часом Юрію Андрусяку доводиться по 2 доби працювати над комплектацією пральні душової, оскільки всі роботи виконує сам. Нема нічого легкого. Хлопцям там тяжко. Все важливо. На облаштування однієї такої автівки потрібно до 10 тисяч євро. Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини Сі4.